Розгорнулося багате ярмаркове різдвяне містечко з різноманітною сувенірною продукцією, виробами ручної роботи, традиційними наїдками, напоями, святковими ласощами. Другий міжнародний гастрономічний і кулядницький фестиваль «Василя» в Ужгороді офіційно відкрито. Це можливість презентувати та реалізувати своє надбання закарпатцям, туристам з інших областей України та із-за кордону. Для гостей це гарна нагода побувати в нашому чудовому місті, скуштувати закарпатські страви, випити погар закарпатського вина і, звичайно, послухати закарпатські колядки і самим покалядувати. Вітальні слова відвідувачам фесту лунали і від гостей з-за кордону. Обіцяю, що ця наша присутність і культурна, і всіляка інша на Закарпатті буде зміцнюватися і розвиватися. Побажати вам всім з Новим роком щастя, здоров'я, злагоди, радості, а і щоб цей різдвяно-новорічний час приніс вам всім багато радості. Україні бажаємо миру. Ведучим салутул румунілор дин Марамуреш. Ми привезли вам привітання румунів з Марамурешу. Și să vă spunem că suntem alături de voi, atât ca vecini, cât ca și prieteni. І сказати вам, що ми поряд з вами завжди, і як і друзі, і як і сусіди. Să vă urez cât mai lungă activitate. Тому я вам бажаю, що цей фестиваль став щорічним. Pentru că este important pentru noi să păstrăm tradițiile, obiceiurile, cultura. Тому що дуже важливо зберігати наші традиції, наші звичаї, нашу культуру. У день відкриття до участі у фестивалі долучились, крім українських, і виробники з-за кордону. В центрі ярмаркового містечка розгорнули свої локації, би почастувати відвідувачів смаколиками та напоями власного виробництва. Приїхали ми з Польщі, репрезентує Підкарпатську мануфактуру він, є то Вінниця. Займаю się winiarstwem od 2006 roku. I bardzo się cieszę, że jestem u was gościem. Darmstadzki pranyczny domek nazywa się, ponieważ u nas tu jest praniki, które były nami przygotowane z lubowiu po oryginalnej, sekretnej darmstadzkiej recepturze. Potem był klindwein. У нас красивий хендмейд, дамстатський-ускородський хендмейд. Приглашаємо всіх. Під звуки колядок відвідувачі фесту дегустували продукцію та ділилися враженнями. І ми глінтвен, і ми бабуш, і шашлик. І як вам? Бануш щотки. Дуже добре. Напевно, смачно, якщо скуштували, і якщо на фестиваль привозять, стане краще. Дуже все смакує, тепло, гріємося. Гарних свят всім!